Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Храбенчук. Операція «Дерусифікація» – 5 причин заговорити українською, державною, солов'їною. Тож сьогодні в наших гостях філологиня та мовознавиця Ксенія Тараненко. Вітаю вас, пані Ксенія. Вітаю. Ну що ж, які є ж, власне, основні причини заговорити українською? Ми розуміємо всі головну причину, але треба ще якісь причини. Із задоволенням, залюбки, назву не 5, а 10 причин, щоб заговорити українською. Єдине, що, напевно, не дуже погоджуюся із терміном дерусифікація, тому що Рус і Київська Русь – це все-таки територія України, ось тому ми позбуваємося усього російського, що привнесла нам Російська Федерація, все, що привнесла нам Московія, от тому ми відмовляємося від російської мови, від росіянізмів, так і усіх вкраплень московитів зараз. Які причини? Чудово, що зараз люди усвідомлюють те, що потрібно заговорити українською, все більше так званих інфлюенсерів, так, лідерів думок починають говорити українською. І це у них, можна сказати, непогано виходить, хоча було на початку так повномасштабного вторгнення, шукали люди з заходу і сходу зраду, зрадоньку, так, про те, що, ну, краще не говорити, якщо ти не вмієш. Зараз усі ці суперечки вщухли, і люди спокійно обрали собі 24 лютого 2022 року шлях українізації, і це означає повернення до української мови. Які основні причини? Є таке поняття у соціолінгвістики, як акультурація. І є таке поняття, як мовна картина світу. Тобто мовна картина світу – це усе те, що нас оточує, так, отримує нашу назву якоюсь мовою, яка нерозривно, звісно ж, пов'язана із менталітетом нації, із цінностями нації, з її психологією. Тому, коли ми живемо в україномовному середовищі, це означає, що ми вбираємо усю культуру, усі цінності і усю ментальність української нації. І повірте, нам є чим пишатися в українській нації. Тому ми називаємо вагітну вагітною, тому що вона важлива, а не обрімінена якимось тягарем. Тому ми щось намагаємося виконати з завзяттям, тому що беремося усі разом, а не з рвенієм для того, щоб щось зруйнувати. Тому, коханій дівчині, ми даруємо квіти оберемками, тому що ми бережно, бережливо, обережно беремо ці квіти, обіймаємо її і несемо, а не охапками. Так, не потрібно хапати нічого, що нам дійсно дорогоцінне. Тому це основна причина заговорити українською, не відриватися від мовної картини нашої нації і пишатися тим, що ми українці. Тобто в українській мові апріорі більше добра, більше благородства, незламності, от саме такого войовничого характеру, ніж а в російській мові, вірно? Це не наші придумки, це дійсно, ми неодноразово говорили, що мова – це відображення душі народу, так? І ось таке пафосна ця фраза, вона лунала нам у школі з першого класу, ми ніяк не могли розшифрувати, а де ж та душа в тих підметах, присудках, тому апострофі. А от якщо замислитися так над кожним словом, яке ми вживаємо українською мовою, і порівняти з відповідним російським, то ми побачимо, що українці як нація, і це підтверджує історія, вони не войовничі, вони миролюбні, вони лагідні, вони щирі, вони відкриті, вони все роблять із ласкою. Будь ласка, будьте ласкаві, чи буде ваша ласка. Так, тобто це здавна ті слова, які нам доводять, так, якими є справжні українці. І ми можемо порівняти із відповідною лексикою російської мови. Це, напевно, перша причина. Друга причина у тому, щоб вирізнятися. Оцей наратив про єдиний народ, про брати, так, ну і ще раз ми підкреслимо це, що навіть за кордоном
не можуть відрізнити українців від росіян. Ми всі знаємо, так, як ставляться зараз до українців із повагою і як ставляться за кордоном до росіян. І коли наші українці вимушені, втікачі, так, мами з дітками, вони продовжують спілкуватися російською мовою, то їх апріорі ототожнюють з цією агресивною країною і з громадянами країни-агресора. От, тому їм, напевно, варто долучитися до руху українізації і також заговорити українською мовою, щоб вирізнятися з-поміж інших. Нехай вона буде не ідеальною, ця мова, але вона точно відрізняється вібраціями, вона відрізняється орфоепією, так, особливостями вимови від російської мови. І навіть іноземець, який не знає української мови, він почує, що це не російська, тому що вона більш лагідна, тому що вона мелодійна, тому що вона співоча, вона вирізняється з-поміж інших мов. Які ще є причини? Ще є причини безліч. І ще однією причиною, якщо навіть відкинути усі політичні моменти, так, якими зараз перенасичене наше суспільство, і я знаю людей, які свідомо відмовляються від такого переходу на українську мову через те, що нібито на них тиснуть, так, політичні події, на них тиснуть ось ці націоналістичні вкиди, так, які зараз є у суспільстві. Якщо просто не примушувати, то цим би громадянам я порадила просто підписатися на такий експеримент. Челендж. Усі ми прагнемо так само розвитку, усі ми прагнемо не зупинятися і будувати якісь нові нейронні зв'язки у наших мізках. То чому ці нейронні зв'язки не побудувати на ґрунті красивої, гарної мови і додати собі до скарбнички іще один скіл – вільне володіння українською мовою? Щодо іміджу української мови загалом, я думаю, ви погодитеся зі мною, що він дуже змінився. Для моїх батьків, для молодості, так, моїх батьків, українська мова, хоча вони були україномовними, асоціювалася із мовою неосвіченого села, так, і це комплекс меншовартості говорити українською мовою. Це якась була мова недолуга, вважалося, такий образ був створений штучно, безумовно. Потім образ української мови у нашому суспільстві, він змінився, і він став мовою, українська мова стала мовою освічених людей. Тобто ті, хто мають вищу освіту, вони обов'язково володіють українською мовою. А зараз українською мовою володіють прогресивні люди, молоді, високоосвічені, інтелігентні. І лише ті, хто іще залишився у старій парадигмі, так, вони поки що не можуть опанувати українську мову. Якщо ми подивимося зараз, хто у нас в авангарді, так, люди, які рухають історію, то вони всі україномовні. І, напевно, на них варто рівнятися, тому що українська стала мовою еліти у найкращому смислі цього слова, так, тому що еліту ми можемо трактувати по-різному, але це дійсно освічені, сучасні, прогресивні люди зараз володіють українською мовою. Власне, наскільки масштабна зараз тенденція популяризації переходу на державну мову, те, що ви бачите, це в основному молодь переходить чи не обов'язково, як багато? Одразу скажу, що у молоді проблеми володіння українською мовою як такої і не було, тому що молодь порівняно з поколінням там 45+, 50+, вони цю мову вивчали вже у школі, в університеті. Відразу поправлю, мала на увазі, мабуть, не володіння, а от саме спілкування. Угу. Використання так. І в побуті, і в звичайному житті. І раніше молодь володіла українською мовою, але не вживала через те, що її імідж був трохи знижений. А зараз, коли престиж володіння українською мовою підвищується, і це є візитною карткою громадянської позиції, от я відслідковую, що молодь, оскільки спілкуюся зі студентами, усе більше послуговується українською
українською мовою. І це тенденція така, її можна порівняти із хвилею, буремною хвилею, яка почалася у лютому, яка не просто стихла, а вона набрала обертів, і зараз це 9-й вал просто. І я відзначаю позитивну тенденцію у тому, що молодь переходить на українську мову. І не молодь так само, їм складніше це зробити, але вони усвідомлюють цю потребу. І вони зараз охоче беруть уроки української мови і намагаються. А їхні діти більш молоді, от вони є їхніми мовними коучами, вони навчають їх. Якщо трошки залізти все ж в політику і в ті події, що наразі відбуваються, яку роль грає мова от саме у війні? Мова – це, по-перше, це візитна картка людини. Так? Якщо ми зустрічаємо там за сукнею, так, чи за вбранням, а проводжаємо уже за наповненням, то мова – це перший формальний показник, так, за яким ми оцінюємо, це наші чи не наші. Навіть якщо ми невільно нею володіємо, але все одно у війні чітко на окупованих територіях люди бачать вояків. Вони не знають, вони не розуміють там якусь символіку, але щойно вони починають чути українську мову, вони розуміють, що це наші прийшли. Це по-перше. По-друге, сила нашого слова має неабияку силу. Дійсно так. Ми маємо слово завзяття, ми маємо слово шикуйся, ми маємо слово струнко, на відміну від слів смірна і так далі, що взагалі військо зводять просто до збіговиська людей, які не здатні воювати і не знають, чому вони прийшли на цю землю. Тому українська пісня, український анекдот, український тік-ток, українські якісь гуморески, взагалі просто українські жарти, вони бадьорять і вони ідентифікують тебе як українця. А які наразі з'являються нові рекомендації, нові методи вивчення української, аби нею спілкуватися більше? Ми маємо зараз в інформаційному просторі таку ситуацію, що от офіційно діловим стилем або стилем такого публічного простору ми більш-менш володіємо, тому що повсякчас пов'язані з документами, так і з роботою. У нас давно вже переведене усе справочинство так українською мовою. А от у побуті ми дійсно знаємо мало слів. Знаємо, як там називається ліжко, ковдра, підковдра, що він не пододіяльник насправді, так, а підковдра, як там називається цукорниця, тертушка тощо. Ну, тобто ось такі слова. І, звісно, варто звертати на це увагу і дивитися якомога більше контенту, пов'язаного з побутом, тобто кулінарні якісь передачі, так, або ремонти українські, або намагатися у соціальних мережах, якщо ви інтернет-магазин, так, або якісь послуги пропонуєте з випічки, чи з солодощів, чи ще щось, усе вести українською мовою, і ви щодня робитимете відкриття. Тобто ви щодня користуєтеся, наприклад, підносом, а він насправді таця. І що я пораджу, так, усе, що ви бачите у побуті поруч із собою, усе намагати назвати українською. Якщо ми знаємо, як називається договір, резолюція, там девальвація і так далі, все це ми знаємо. А такі прості слова у нас викликають певні непорозуміння. Тому розплющуйте очі і намагайтеся усе, що ви бачите, сказати українською. Також хотілося б вам сьогодні запитати, як мовознавці, от є така фраза, як ті, хто все ж лишаються говорити російською, аргументують це тим, що російська мова росіянам не належить. Тож, власне, до вас питання, чи належить мова народу, який найбільше нею розмовляє? Ні, не належить мова народу, який нею розмовляє. І так, русський язик, він не русський, а він російський, не належить росіянцям, звісно, тому що це світове надбання, але
Мова – це віддзеркалення, це показник нації. От, тому потрібно розуміти, що російська мова, вона розвивалася невідривно від російської культури і від російської нації. І так, вони не мають права привласнювати цю мову, як і ми не маємо права привласнювати українську, нею може послуговуватися будь-хто. Але ми мусимо розуміти, що ми самі витворили цю українську мову. І от вона зараз така, тому що ми такі, тому що нація у нас така. І російська мова так само. І побачите, якщо ви у цій мові, хоча і звичній для вас, бачите якісь агресивні елементи або нерідні для себе елементи, певно, варто від неї відмовитися, щоб не ототожнювати себе із духовними надбаннями цих нелюдів. Дуже дякую вам, що нас сьогодні завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була філологиня та мовознавиця Ксенія Тараненко. Говорили про те, чому варто переходити на державну словіну, нашу українську мову, і не просто переходити так офіційно і нею володіти, а і спілкуватися нею у побуті, адже в нас прекрасна мова, і треба цим скарбом нації користуватися. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».